Вітаю! Ви дивитеся програму «Спортпідсумок». 4 золотих, 5 срібних і 5 бронзових медалей здобула збірна області на міжнародному чемпіонаті з бразильського джиу-джитсу «Київ Оупен». Участь у змаганнях взяли більше 500 борців з України та Білорусі. Чемпіонат у столиці відкрив новий сезон. 11-річний Артур Ковбель привіз зі столиці срібну медаль. З 3 сутичок програв одну фінальну. Для початку, каже, непогано. Перша сутичка в мене була неважкою, я боровся з дівчиною, виграв за короткий період часу. Другий бій я виграв більш активним був, а третій бій я програв проти тигра. Перевірити готовність спортсменів до сезону і визначити їхні слабкі місця. З такою метою, за словами тренерів, відправляли команду на чемпіонат. Ми не стільки їхали за медалями, скільки їхали за якимось результатом роботи, який був проведений от на протязі літніх канікул, тому що ми не припиняли тренування, і от перші місяці осені. І ми задоволені нашими результатами, тому що діти показали високий рівень боротьби, так само, як і дорослі. І є свої якісь там маленькі поправочки, але в загальному, тобто ми справилися з завданням, ну і трошки заробили ще й медалі. Головний старт сезону, таким в обласній федерації бразильського джиу-джитсу називають чемпіонат України, запланований на грудень. Готуватимуться до нього спортсмени в залі і на змаганнях. Наступні з них для хмельничан відбудуться в Тернополі. Всі змагання в основному це є підготовка до чемпіонату України, які ми готуємося всією збірною. І всі ці змагання показують якісь недопрацювання. Хмельницьке Поділля зазнало 5-ї поразки в юнацькій першості України з футболу. У домашньому матчі клуб програв «Колосу» з Київщини з рахунком 0-4. Чи розраховували хмельничани на такий результат, дізнавалася наша знімальна група. Готувалися з саме позитивним настроєм. Давно не виграли, хотіли виграти цю гру. Але команда програла одну гру, показала дуже гарний футбол. Хоч вони навіть запізнилися там на гру, але обіграли нас повністю. Я навіть не знаю. Треба собі, напевно, розбиратися. Третьої поспіль поразки в Ю-19 у хмельницькій команді, кажуть, не чекали. Попри різницю в балах, на момент матчу Поділля відставало від Колоса на 11 очок, планували обіграти суперника. Їхні ігри не дивилися, але знали, що непогана команда їде до нас, вона одна з лідерів. І настраювалися тільки на перемогу. Вважаю, що сьогодні вирішили все індивідуальні помилки. Ми самі собі, як то кажуть, привезли голи. У «Колосі» ж суперника вивчали завчасно. Підготовка не минула дарма. Команда не пропустила жодного гола в свої ворота. Знали, що буде важкувато, по-перше, що грали на виїзді. Вивчали їх, дивилися матчі в Ютубі. Так що були готові. Сьогодні я впевнений, що ми заслуговували на перемогу. Ми її одержали. У першому колі Ю-19 Поділлю залишається зіграти 2 матчі. Виїзний з білоцерківською командою АРЗ і домашній з одеським атлетиком. Агресивно настраюють нас, щоб ми взяли цих 6 очок, які нам потрібні. Після 6 турів вітчизняної екстраліги лідерувати в ній продовжує хмельницький «Сокіл». Попереду в чемпіонаті на нього чекає більше десятка протистоянь. Про перемогу хмельничан над одеським «Юніламаном» в останньому виїзному матчі і плани команди на наступні ігри – далі в сюжеті. У хмельницького «Сокола» чергові тренування. У залі клуб проводить щоденно від 2 до 3 годин. На підготовку до наступного матчу в екстралізі в нього є тиждень. У попередньому з одеським «Юніламаном» хмельничани виграли. У ворота супернику гравці «Сокола» поцілили 5 разів. Кращим бомбардиром став Олександр Педяш, йому належать 3 голи. Ігра була дуже для нас, я би сказав, тяжелою. Пропустили перший в початку матчу. Слава Богу, що ми не опустили руки, швидко відігрались. Ми провели дуже хорошу атаку і забили другий м'яч. І, вроді би, все. Почували, що наша гра, ми повинні виграти її. Забили третій. Ну і все, додержали до другого тайму, а в другий тайм вийшли. Вже впевнені, все, спокійно.
Хмельницький «Сокіл» із 4 перемогами в чемпіонаті продовжує лідирувати. Таке турнірне положення, запевнили в клубі, є закономірним. По підготовці команди у мене застережень до команди просто ніяких немає. У нас було достатньо часу, достатньо можливостей для того, щоб правильно підготувати команду міжсезоння і докомплектувати другу четвірку. Наступний матч в екстралізі Хмельницький «Сокіл» зіграє вдома з львівською «Енергією». Востаннє команди зустрічалися в Хмельницькому на міжнародному турнірі з футзалу «Кубок Свободи». Тоді хмельничани обіграли львів'ян з рахунком 3-1. Та це, за словами головного тренера «Сокола», не привід для недооцінки суперника. Досить таки агресивно, можу сказати, себе «Енергія» відчуває на полі, проповідує такий динамічний футбол, і там загалом багато вихованців. І моїх, і гравців, які грають за збірну, ну буде надзвичайно, я вважаю, складна, інтересна гра для обидвох команд. Найбільше ж в команді чекають на матч з Херсонським «Продексімом», діючим чемпіоном вітчизняної екстраліги. Він запланований на 11 листопада в нашому обласному центрі. Їм не можна давати грати в свою гру, тобто їм потрібно на кожному, так сказати, клаптику поля заважати, тому що якщо ти даєш свободу, плюс вони підписали двох бразильців, теж дуже хороших виконавців, тому треба грати максимально некомфортно для них, щоб не давати їм простору. Тому не хочу теж нічого казати, ми будемо готуватись, будемо розбирати команду і побачимо, як воно все буде. У Городку триває навчально-тренувальний збір з кікбоксингу «Вако», де спортсмени готуються до чемпіонату світу. До угорської столиці Будапешту, де 4 листопада стартують планетарні змагання, поїдуть і 4 краян – хмельничанин Ярослав Сабар і кам'янчани, Роман Головатюк, Павло Кондратов і Антоніна Осецька. Перед зборами з Ярославом, для якого це буде перший чемпіонат світу, спілкувалися наші кореспонденти. 4 години на день, 5 разів на тиждень. У такому режимі займається чемпіон України з кікбоксингу «Вако» хмельничанин Ярослав Сабар. 8 років тому до зали його привели батьки. Спочатку я до цього ставився, ну, якось просто ходив на тренування, мене трохи заставляли, але згодом, ну, коли я вже тренувався 4 роки, я зрозумів, що мені це подобається. І сам почав досягати свої мети в цьому спорті. А от тренер Ярослава Сабара розглядів в ньому майбутнього чемпіона після місяця занять. Тоді ж помітив і його молодшого брата Костянтина. Спочатку я не думав, що так вийде, але буквально через місяць я зрозумів, що оба вони хлопці достойні цього. Просто Ярослав постарше, він вже перейшов цю ступінь, вже перейшов на дорослих. От, якби 8 років пройшло, от має бути результат, чекаємо чемпіона світу, як мінімум. 17-річний Костянтин Сабар з братом не конкурує, навпаки, каже, знайшов в ньому надійну підтримку. Підтримує один одного, даємо досвід, він дає мій свій від змагань міжнародних, я його слухаю, як старшого брата. Для Ярослава Сабара чемпіонат світу з кікбоксингу «Вако» в Угорщині стане першим змаганням такого рівня. До цього він виступав на Кубку світу, де здобув бронзу. Цьогоріч хлопець також двічі став срібним призером чемпіонатів Європи. У фіналі континентальних змагань у Празі поступився українцю. Нас багато їздила велика команда, понад 60 чоловік, і було складно, тому що були свої спортсмени з України. Виходить, був такий своєрідний чемпіонат України для мене, тому що я провів один поєдинок з чехом і 4 з українцем. В фіналі зустрівся з українцем, який є на сьогодні першим номером у розділі К1, і з ним провів досить непоганий поєдинок, програв пару очків. На чемпіонаті світу Ярослав виступить у розділі «Лоу-кік», для якого характерні низькі удари. До Будапешта він разом з командою вирушить після 2-тижневих зборів у Городку. Хотів би всіх перемогти, хто у нас є діючими чемпіонами, тому що я хочу бути кращим і стати майстром спорту міжнародного класу, досягти мети, а може зливо і далі боксувати по професіоналам. На цьому ми завершуємо випуск. Зустрінемось за тиждень.